Автопарк на понад 2 мільйони гривень, близько 120 тисяч доларів та майже 8 тисяч євро на рахунках задекларував голова облдержадміністрації Андрій Балонь за 2019 рік. Згідно з документом, сім'я Балонів торік суттєво оновила автопарк, придбали Audi Q7 2017 року випуску та Porsche Cayenne 2019. Втім, вартість машин задекларували удвічі меншу, аніж вони вартують на авторинку. Як і раніше, у власності родина очільника Кіровоградщини має дві квартири у Дрогобичі Львівської області та в Києві. У Кропивницькому Балоні орендують будинок на 380 квадратних метрів, втім, скільки сплачують щомісяця, у документі не вказано. CBN вдалося з'ясувати, про яку ймовірну нерухомість іде мова – це маєток на Новомиколаївці. За допомогою квадрокоптера відзняли, які об'єкти містяться на території за високим парканом. На цих кадрах видно басейн просто неба і 4 будівлі. Хто живе в маєтку, сусіди не знають. Я не знаю. Приїжджають якісь машини, я не знаю. Там красота. Новомиколаївку ріелтори називають цілком непоганим мікрорайоном для життя. Втім, аби визначити суму оренди, кажуть, на ціну впливає чимало факторів. Такий маєток за місяць може обходитися в кілька десятків тисяч гривень. За провінційними мірками, є люкс класу. Десь в межах більше 30 тисяч гривень, скільки це може бути, чи тих же 40 тисяч гривень, як я попередньо говорив. Звичайно, такі речі є ще поняття індивідуального, бо всяке може бути. В нашому місті іноді хтось із людей міг здавати цей будинок, знаючи ще для кого. Іноді такі будинки можуть здаватись там і за символічну плату, тому що смотря кому здається. Порівняно з 2018 роком, у 2019-му родина Балонів почала жити в цілому краще. Дохід сім'ї склав понад 2 мільйони 708 тисяч гривень. У 2018-му заробили майже на мільйон менше. Олена Данилишин, Марія Староста, телевізійні новини CBN.